Разом задля обговорення важливих питань для області і країни. В Ужгороді відбувся форум депутатів місцевих рад політичної партії «Європейська солідарність». Зібралися не тільки депутати та партійці з регіонів краю. Поділитися думками приїхали депутати Верховної Ради України, відомі політики та дипломати. По-перше, ключовими питаннями, які є на сьогодні, це виклики, пов'язані з COVID-19, пов'язані із великою глобальною навіть проблемою на енергетичному ринку і цінами на енергоносії, тобто на комунальні послуги, спроможність населення оплатити всі ці послуги. Ми маємо говорити про те, в якому ж стані зараз знаходиться бізнес, що і як має реагувати держава для того, щоб підтримати в ці складні часи, коли наші виробники стають неконкурентно здатними. Адже від цього залежить наповнення державного бюджету. А державний бюджет – це виконання всіх соціальних зобов'язань, які має виконувати держава. Це якщо будемо говорити про глобальні виклики, тому що ми не можемо вже зараз не реагувати, стояти осторонь. І коли мені задають питання, а що ви насправді можете зробити чи запропонувати, наприклад, в зв'язку з кризою в енергетичному секторі, я хочу відповісти. Саме важливо було не допустити цієї кризи, глобальної кризи, яка може нам зараз змінити навіть політичний вектор розвитку країни. Це означає, що ми зараз маємо і цю проблему також обговорювати на нашому форумі. Інше питання, яке на слуху більшості українців – це так зване велике будівництво автодоріг. Справді, дороги в Україні будують жваво і розповідають про це гучно. Але далеко не все розповідають. Щодо вартості – величезне запитання, тому що так дорого дороги не коштували в Україні ніколи. Вони чомусь подвоюють свою вартість кожного року. У 2020 році коштувала двічі дорожче за 2019, а в 2021 вже коштує двічі дорожче за 2020. Тим не менше, ми повинні чітко розуміти, що одними дорогами Україну не врятуєш. Так, вони мають бути, але не ціною життів, не ціною капітуляції, не ціною зради чи холодних осель, коли люди взагалі не мають чим опалювати, немає світла і немає за що жити. Тому я хочу, щоб ми говорили в комплексі, бо зараз ми маємо факт, що фактично більше половини видатків платників податків йдуть на дороги. Раніше ми будували менше, але дешевше, і встигали якось все інше робити. Ці будують тільки дороги, заробляють для себе дуже непогано, але більше ми нічого не бачимо, бо в всіх інших сферах повний занепад. Спільне зібрання – це тільки перша частина потужної роботи депутатів від партії «Європейська солідарність» усіх рівнів. Аби почути один одного і ті виклики, які постають в громадах, треба працювати локально. До прикладу, питання оподаткування заробітчан – одне з найактуальніших для нашої області. Піднімають його на Закарпатті, а вирішити можуть тільки на законодавчому рівні. Прийнятий закон про легалізацію доходів громадян. У нас дуже багато наших краян є закарпатців, які працюють за кордоном. Для того, щоб їх не оббирали, щоб вони не мали проблем із владою, те, що вони говорять, що вони не оплачують податки. Ми маємо із Чеською Республікою, з Польщею, із країнами, де вони найбільше працюють, з Німеччиною, з країнами всіма Європейського Союзу, питання уникнення подвійного оподаткування. Ми будемо опрацьовувати це питання, щоб спростити можливість наших, спростити порядок подання документів до податкової інспекції України, документів про заробітки наших громадян за кордоном. Уявіть собі, що на сьогоднішній момент для того, щоб громадянин подав документи, що підтверджуючи, що він заплатив податки у країнах Європейського Союзу, то йому треба отримати від роботодавця, потім від податкової інспекції довідку на підставі довідки роботодавця, а потім прийти і ще затвердити їх у консульстві України в тій чи іншій країні. Робота в командах, спільне виявлення і обговорення локальних і глобальних проблем, генерування ідей, спрямованих на їх вирішення – все це під силу депутатам Європейської солідарності в регіоні. І партійці, і прихильники Європейської солідарності – це точно не ті люди, які мовчать і які тихо слухають, що їм диктують з Києва. Це активні люди з чіткою своєю позицією, з баченням, з розумінням. Тому якраз ми спрямовані на те, щоб ми зараз почули один одного та, і щоб ми працювали один з одним. Бо ми в Києві точно не спроможні бачити всі деталі всіх проблем. І тільки через наших людей на місцях можемо
це відчути, і відповідно, якщо потребує щось, те чи інше питання вирішення на загальнонаціональному рівні, то його понести туди і, власне, намагатися вирішити. Тому переконана.